Ще раз всім привіт. Сьогодні у нас 22 февраля. Знаходимося в Савицьку. Я там показував відео предыдущее. Проблема з переднім ковшом. Добралися ми до заднього розподілителя, до пробки. Зараз покажу. Викрутили цю пробочку. Ага. І в нас випала оттуда отакий заглушечка така. Зараз я покажу, де вона знаходиться. Ось, я прямо на неї світів вверху, з масла декапує, і вище, там така, видно, пробочка. Зараз ми закрутимо цей шестигранник і побачимо далі, що воно буде. Ми хотіли підключитися прибор, скрутив я шлангу з розподілителя того, що на ковш йде. А оттуда, з тої дірки, пиздує масло. Коротше, нічого у нас не вийшло, тільки масло розлили. І пішли далі по другому путі. Ладно, всім удачі, всім пока. Дерзаємо далі.